итоге понимает, ну а что же вы изменили? Опять не то. Карти, фішки, кубики і багато гравців. Це перехід, непересічне дозвілля та ще й можливість подивитися на самого себе під іншим кутом. Розробник гри, психотерапевт Ірина Шейгас розповідає, їй доводилося багато спілкуватися з людьми, які загубилися у житті і не знають, куди рухатися далі. Трансформаційна гра для них стала справжнім рятівним колом. Дуже багато моїх клієнтів приходять наразі і говорять, я не знаю, що робити. Я не знаю, що мені далі робити, тому що вже не цікаво, не хочу. Я застряг. А вперед хочеться йти, хочеться хто нову професію, хто сім'ю, хто що. І от так навмання, напомацьки рухається. І от в мене народився переход. Участь у трансформаційній грі не потребує особливих вмінь. Та ще й підспудно допомагає чітко формулювати мету і шукати власні острахи, щоб у майбутньому не наступати на ті ж граблі. Ну, мені здається, що така трансформаційна гра в першу чергу вчить правильно формулювати і чітко свою позицію і питання, що дуже важливо для журналіста. Гра вчить бути чесною сам собою. Це дуже, як на мене, дуже важливо. Ця гра допомагає зрозуміти, хто винен, на якому етапі ми зупинилися, чи потрібна нам була ця зупинка, що її спричинило, і як з цієї самої зупинки рушити далі, аби все-таки досягти тієї мети, яку ми на собі для себе поставили. Хоча перехід і стимулює озвучувати власні проблеми, гра гуманістична. І головне, каже Ірина Шейгас, вчить дивитися далі. Ми називаємо це такий бінокль, да? Подивитись в майбутнє трошечки, його спланувати і не йти на осліп, а рухатись вже свідомо, знаючи, що може бути, які можуть бути камінці, які можуть бути помилки. І в цих іграх все відбувається через усвідомлення. Трансформаційна гра зараз популярна не лише в Україні, а й у Білорусі, Казахстані та Узбекистані. Головне для учасників – мати вдосталь часу, бо одна сесія може тривати більше 3 годин. Світлана Русіна, Іван Мовчан, Юрій Чорний для інформаційного випуску.